Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор барух із сьогоднішнім уроком. Word peace. Слово мир дуже важливе в Біблії. багато разів я згадував це слово «шалом». це єврейське слово, яке означає мир. Але в новому заповіті грецьке слово мир трохи відрізняється. В івриті мир пов'язаний з виконанням Божої волі. але в новому заповіті часто, коли згадується мир, згадується він відносно почуття достатку почуття впевненості, почуття радості, яка походить як результат виконання Божої волі. це не просте виконання, але це результат виконання. Те, що ми почуваємо всередині, коли переживаємо Божу волю, і є частиною її виконання. Дістаньте свої біблії і подивіться разом зі мною послання до Филипп'ян, 4 розділ. Послання до Филип'ян, 4 розділ. Павло каже про нашу відповідальність нести служіння. знов таки спитайте в себе, в якому служінні я беру участь, що я роблю? Ви можете брати участь не лише в офіційному служінні в своїй конгрегації, тощо але як щодо вашого власного життя я маю на увазі, що ви самі робите: чи впливаєте на людей, на сусідів, членів родини, друзів, колег по роботі, чи берете участь у їхньому житті, справляючи позитивний духовний вплив і роблячи це, ви побачите, що самі ви не здатні. Ви матимете потребу. Ви не матимете ресурсів, і це Ми про це казали минулого разу. і дійшли такого висновку. Це дає нам підставу звернутися до Бога. Бог любить, коли люди до нього звертаються. Коли ми звертаємося до нього в молитві та проханні, просячи Бога, Боже, дай мені забезпечення, щоб я міг послужити тобі в цьому. Коли ми зацікавлені в волі Бога, він забезпечить нас. Він забезпечить належним чином щедро для того, щоб він здобув славу в нашому служінні. Отже, нам слід молитися, слід шукати забезпечення і робити це з подякою та очікуванням. І коли ми так робитимемо, переходимо до сьомого вірша. Перше слово тут кай, тобто і на євриті, воно каже нам про те, що коли ми покладаємося на Бога в тому, що служіння буде здійснене через нас, коли ми особисто беремо участь у справі Бога, ми покладаємося на нього і одержуємо здійснення. тобто Бог каже, я хочу, щоб ти зробив оце, і воно робиться. І ми бачимо в цьому Боже забезпечення, силу. Помазання, присутність, а потім проявляється його слава. Який результат цього? В точності те, чого ми хочемо. А що це? Тут сказано сьомий вірш. І мир не просто мир, не мій мир, не ваш мир, але це особливий мир. І мир Божий, що, що? вище від усякого розуму. Мені це подобається ось що це означає. розуміти це треба в дуже, дуже практичному аспекті. Цей божий мир перевершує будь-який розум, що означає, ми матимемо цей мир. Ще як можна це розуміти як достаток. ми матимемо духовний достаток, а він принесе радість. принесе достаток, мир, радість, щастя в життя людини. Це не залежить від будь-чого, крім прояву Божої слави через нас. А яка підстава для цього? Те про що я так часто кажу? якщо повернутися до першого розділу книги буття, для чого ми були створені? Ми були створені за божим образом. що це означає? Щоб відображати його, відображати це слово целем має в собі значення світло. Воно пов'язане з просвітою. Божа слава містить у собі світло. таким чином ми були створені, щоб проявляти Божу славу, світити нею. випромінювати її в будь-якій ситуації. Коли ми так робимо, одержуємо надприродний результат. Бог дає нам достаток. Бог дає нам мир. Ось чому це почуття. Ця реальність, яка походить від служіння, це найкраще з почуттів, яке може мати людина. І це Бог пропонує нам з вами, якщо ми досить мудрі, щоб служити їм. Отже, тут сказано, і мир Божий, що вище від усякого розуму, абсолютно вище від усякого розуму. хай береже, тобто дбатиме про. Серця ваші та ваші думки в мисії шо. А що це означає? Він подбає, збереже наші серця. Серце, біблійно це як мозок. Сьогодні думають, що ми думаємо за допомогою мозку. але з погляду біблійного духовного за допомогою серця. І божий мир збереже наші серця. Що це означає? Це означає, що ми матимемо лев на нахон, стверджене, приготоване, виправлене серце. і ми матимемо правильне мислення. Правильні думки це обітниця. Ми бачимо, що коли ми служимо Богові, це змінює те, як ми мислимо. змінює наші погляди, коригує їх. Збереже, зберігатиме серця ваші та ваші думки. Як у Месії Єшуа, восьмий вірш. Восьмий вірш для мене завжди був важким, важкий для мене, бо він особливий. Прочитаємо цей вірш, а потім трохи обговоримо. Павло тут каже і починає зі слова нарешті. І знов таки, це стосується іншого. Павло каже про завершення цього послання. Він узагальнює. Він дає нам головне, чим ми маємо займатися. Восьмий вірш. На останку браття знов таки він промовляє до віруючих. для невіруючого все це не має ніякого сенсу. тільки коли ви ходите в Божій істині, це місце письма промовлятиме до вас, мотивуватиме вас, стане інструментом каталізатором змін. Отже, він тут каже: наостанку, браття, що тільки правдиве. Чи не цікаво, в цьому місці письма Павло казатиме про речі, які мають бути основними в нашому житті. Вони ключові в перетворенні трансформації нас в образ та подоби месії. І він починає з концепції істини. Отже, ще раз восьмий вірш. Що тільки правдиве, що тільки чесне. І ось що означає це слово, що означає честь, те, що пов'язане з Божою славою. На івриті, я розумію, що це місце письма написане грецькою. Але коли ми дивимося на паралелі того, що чесне, або те, що доброчесне, ці речі пов'язані з характером Бога. Отже, Павло починає кажучи про дві речі. Перше про те, що правдиве, а справжні речі показують характер Бога. І вони відзеркалюють Божу славу. ті речі, які його шанують. Отже, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне Це важливі прикметники. всі ці речі, Божа слава, будуть у досконалості виявлені в його царстві. Боже царство, це царство істини і це царство праведності. всі ці прикметники стосуються Божого царства. Отже, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе. Це слово любе пов'язане з тим, що подобається. Ось як це зрозуміти. Ви презентуєте щось людям, і вони кажуть: о я не хочу мати з цим нічого спільного. Це щось відразливе. Воно відштовхує людей, А слово любе означає те, що привертає людей. Павло каже про характер, поведінку притягальну для людей. Отже, що тільки правдиве, він продовжує чесне, праведне, чисте, любе. Що тільки гідне хвали. дехто перекладає, що має добрий відгук. це префікс, який означає добрий перед словом казати Отже, мова про те, що добре в мові, та добре на слух у світлі Божої волі. всі ці речі каже він: коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Кажучи про те, що цей вірш важкий для мене, я ось що маю на увазі. ми кажемо про те, що правдиве, що чесне, про те, що праведне гідне хвали про те, що чисте, але ось проблема як нам довідатися, що воно саме таке? Якщо залишити на наш розсуд, ми в біді. Ось тут у справу вступає Тора. Бо багато з цих речей, з тих, які славні, які чесні, справжні, бажані Богові. Тора дає визначення всім цим речам і ось послання. Чи ми під законом? Ні, не під законом. Чи можемо ми виконати закон так, як він того вимагає? Ні, не здатні цього зробити. Ми не маємо храму. Є ще багато причин, чому ми не можемо. Але ось що ми можемо зробити. Як віруючи, ті, хто наповнений Святим Духом, ми можемо вивчати заповіді. Які заповіді? Всі заповіді в Біблії, включаючи заповіді Тори, ті заповіді, які є в книгах, буття, вихід, левит, числа та повторення Закону. бо багатьма шляхами заповіді Божі дають визначення праведності. Вони не причина праведності, вони не інструмент праведності але вони дають визначення, що праведне та що неправедне. І що більше я вивчаю Божі заповіді, ще один спосіб, як можна це розглядати: Божі очікування від його народу. Що більше я вивчаю Божі заповіді, то більше маю розрізнення. І знання про те, що правдиве, що чесне, що до вподоби богові, що любе, що чисте всі ці речі. Важливе не моє розуміння про те, що таке чистота Важливе Боже розуміння. А де мені знаходити такі визначення? в Божому слові. Якщо застосовуватимемо до цього власну мудрість. На нас чекає розчарування. Ні, ми маємо бути введені Божим Словом, щоб розуміти, що правдиве, що чесне, що чисте, що святе. що праведне, що любе, що гідне хвали. Письмо дає визначення цим речам. знову подивіться восьмий вірш. на останку, браття що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. І тут стоїть слово, від якого ми одержали наше слово логічний. «Логічне» означає виросле з чогось ще. Логіка залежить від гіпотези. Ви це розумієте? про це Павло й каже тут. Логічне пов'язане з чимось. що має сенс на основі припущення? А яке правильне припущення? що Боже слово є істиною? отже, Боже слово, Божі заповіді здатні логічно сказати нам про що нам треба міркувати. Він каже: думайте про це. Чого ви? Подивіться дев'ятий вірш, чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули, та бачили. Павло каже тут, що якщо поглянути на нього, його життя також дає визначення цим характеристикам, яке потужне твердження, і я хотів би сказати про себе таке, але я ще не досяг. Скоріше я далеко від цього, але рухаюся туди. І це мета для всіх нас. Нам необхідно здобувати, нам необхідно зростати і ставати зрілішими, рухатися в цьому напрямку, щоб ми могли сказати: наше життя, наша поведінка, наші справи показують характер Божого Слова, об'явлення Божого Слова. Павло каже: робіть те. робіть не лише вірте, що добрий, праведний, чесний, чисте, ди Сенс тощо. Але Павло каже ці речі, і далі слово яке означає практикувати не лише робіть ці речі. Я робив їх і все. Але практикуйте їх. Слово має на увазі постійний процес. Практикуйте їх. Це як сендвіч, про що ми казали раніше. і Бог миру. тут сказано і Бог миру буде. Що з вами? Пікавідзначте це слово сполучення, обведіть його з вами, бо слово з дуже важливо в Біблії. Дуже часто, коли сказано, що Бог з нами, чого це стосується? це стосується відкуплення. ви скажете, звідки ви зробили такий висновок? Дуже просто одне з біблійних імен Месії Єшуа Еммануїл. Месія Еммануїл. Раби неправильно кажуть, бачачи слово з у письмі вони пояснюють, як воно є результатом відкуплення. Ви не можете бути з Богом, доки не пережило відкуплення. Мета відкуплення залучити вас до Божої присутності. Отже, відкуплення та перебування з Богом ідуть руч обруч. Отже, Емануїл, що означає Бог з нами, це відкупительне ім'я Месії. Його ім'я Єшуа свідчить про спасіння. А відкуплення та спасіння як два боки книги. Коли відкриваєш їх, вони разом. Отже, відкуплення дуже важливе. І коли він тут каже, подивіться ще раз, і Бог миру буде з вами. це результат життя відкуплення. не лише прийняття відкуплення, пробачення гріхів, перебування у взаєминах заповіту з Богом. а життя згідно з цими взаєминами заповіту. це означає жити згідно з характером Бога. Бути як він, ось де ми знаходимо мир у своєму житті. Десятий вірш. Сказавши ці речі, Павло переходить до чого? До радості. Він каже. Я вельми потішився в Господі. Я люблю це. Він каже, що ці речі викликають у нього радість, і він не вичавлює це з себе, але радість природній результат. я вельми потішився в Господі, що справді ви і ось у чому його радість. Пам'ятаєте, про що ми казали раніше? Павло дивиться на цю громаду в Филипах, і каже. Ви моя радість, та мій вінець. і що він має на увазі? Він знаходить радість у їхній слухняності, в тому, що вони виконують служіння, і він каже про це. «Я вельми потішився в Господі, і ось причина чому». Бо вже вони вже роблять це, і це нещодавно оновилося. І що це? Читаємо далі. Вже нових сил набули піклуватись про мене, Тобто ви маєте думки думки. ось що тут буквально сказано. Ви думаєте? Думаєте про мене? Вони демонструють, а не лише кажуть. О, як там справив Павла у в'язниці, важко йому. Це вже точно. але вони щодо цього щось роблять. вони активно піклуються про нього, і він каже вже нових сил набули піклуватись про мене, ви й давніш піклувались і раніше думали про мене. Це недавня зміна, а раніше вони не мали можливості. Був час, коли вони не піклувалися, але це не тому, що не могли цього робити. ми не знаємо, що це було, але вони не могли послужити Павлові але зараз знову піклується. Ось чому ця громада така дорога йому Бо вони демонструють, що таке віра. зверніть увагу на те, що Павло каже в 11-му вірші. «Не за нестатком кажу. Він каже: кажу це не тому, що потребує, і продовжує друга половина 11-го вірша. Бо навчився я бути задоволений із того, що маю. Вже, отже, він тут каже, я навчився і мається на увазі, в тій ситуації, де я є, я навчився чого. Він каже: навчився я бути задоволеним. Отже, Павло каже: не так, щоб я потребував того, що ви робили ці речі, я залишуся задоволеним, хоч би що було. Але він каже: для мене радість бачити, як ви служите мені, і не через те, що я одержую а через те, що ви маєте правильну поведінку. Що це? Любов до ближнього. Вони демонструють свою віру, і Павло радіє з цього. Ще раз подивіться, кінець 11-го вірша дуже важлива духовна істина. Я хочу розглянути цей вірш у ще одному аспекті. Оскільки Павло духовно зрілий і чого він навчився? Духовна зрілість. Полягає в тому, що людина навчилася, і він каже: я навчився в тому, в чому перебуваю. тобто в обставині, в якій я перебуваю, я навчився що виявляю себе в достатку. Ми б сказали бути задоволеним. але тут важливий порядок слів. Він підкреслює те, що він задоволений. він має достаток. Він перебуває в достатку. Дванадцятий вірш. Умію я й бути в упокоренні. Умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім. це слово навчився. дехто каже, навчився таємниці. Це слово використовується й поза біблією. В інших релігіях та інших організаціях для таємної індоктринації. хтось хоче бути членом клубу і проходить через таємний процес. А Павло каже, ось що. Він використовує це слово не без причини, тільки зростаючи і стаючи зрілішими. Ми навчимося бути задоволеними. Павло каже, подивіться дуже уважно. Привчився до всього і у всім насищатися й голод терпіти. Він використовує слово, яке означає «повний їжі або без їжі. Чому він це робить? Бо знаєте, їжа це те, від чого ми залежимо. Без їжі далеко не підеш, довго не протримаєшся. До нас приходить голод, і Павло каже: чи ситий я чи насичений їжею, А чи голодний це не впливає на мій достаток? Мати достаток і бути в недостачі. Отже, Павло підкреслює, що його мир, його достаток не ґрунтується не ґрунтується на обставинах, не базується на матеріальному, він має достаток і ось дуже важливий тринадцятий вірш. Цей вірш імовірно один з найвідоміших. не лише в четвертому розділі а й в усьому посланні до Филип'ян можливо, один з десяти найвідоміших віршів Біблії. всі ми можемо його процитувати? він каже: бо з Христом Що він каже. Можу робити всі речі. Зазвичай це місце перекладається так, але я хочу, щоб ми розглянули це слово та цей вірш в усіх деталях. Подивіться 13-й вірш. Він каже: усі речі, множина, усі речі і далі я можу робити а слово ісхіо. Що це означає? Я сильний. Ідеться не лише про реальність, а про забезпечення, яке дає народження реальності. Ми чуємо, я можу робити всі речі, але ось у чому справа. Бог забезпечує силу, щоб ми зробили всі ці речі. на цьому робиться акцент. Отже, всі речі я сильний зробити. будучи наділеним силою. Будучи наділеним силою, ким Месією. і в цьому ключ Чи бачите, нам треба це розуміти. Іноді ми чуємо я можу робити все через месію. А далі додаємо. Ну сподіваюся, але ось що каже нам цей вірш: Месія, хоч би в яких ми опинилися обставинах, забезпечить нас силою щоб ми слухняно та успішно виконали доручене. Нам слід очікувати, що він наділить нас силою. міцю. отже, не просто я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Але акцент тут ось на чому. Мені буде дана сила тим, хто дає мені здатність, і це Месія. Опинившись упинившись у якійсь ситуації. Нам слід очікувати Божого забезпечення силою для того, щоб нам виконати Його волю. І ось ключовий момент: щоб виявилася Його слава з погляду Біблії є зв'язок між силою Бога та його славою. і яка основна істина, яка відкриває як нам стати приймачами цієї сили? настрій, розуму. Чи присвячені ми, чи бажаємо, щоб у ситуації виявилася Божа слава? Ми не зможемо робити все, якщо не зацікавлені в Божій славі, якщо ми маємо якусь іншу мотивацію, якесь інше бажання, можливо, ми зосереджені на собі, як я виглядатиму в результаті. Або що, що люди думатимуть про мене? Якщо це ваше бажання, якщо це ваша мета, ніякого забезпечення силою не буде. Але якщо ми бажаємо Божої слави, якщо присвячені тому, щоб його помазання виявилося в цій ситуації. Бог буде вірний у забезпеченні нас. переходимо до 14-го вірша. Він каже, тож, ви добре зробили, коли зробили що? Що участь узяли в моїм горі. І це важливо, бо Павло людина великої віри. Він людина, яка живе в слухняності Богові, і до того, що він де, у в'язниці, ворог діє проти нього. Але що каже Павло? Він каже, ви добре зробили, що участь узяли в моїм горі. Розумієте, коли ми бажаємо служити Богові, ми кажемо, Боже, Я розумію, що матиму скорботи. ворог діятиме проти мене. я страждатиму, але тільки в цьому тілі, тільки в цьому житті. Тож не бійтеся скорбот, бійтеся неслухняності Богові. через скорботу Бог зрощуватиме вас. а неслухняність Богові принесе вам нещастя. На цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог поблагословить вас. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшува Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!